Цибуля порей. Класифікація різноманітність. Цибуля порей належить до родини цибулеві – Амерілідасія, яку раніше називали Аліасія. Вона частина виду Аліум – Ампелопрасум. Це дворічна рослина, яку вирощують задля її довгого білого стебла, яке утворюється в перший рік вегетації. Існує декілька сортів цибулі порею. Її листя може мати зелене, синє або фіолетове забарвлення. Деякі сорти можна вирощувати на початку сезону, інші – пізно. Деякі сорти витримують дуже сильний холод, інші боротимуться, щоб пережити зиму. Запилення. Квіткові суцвіття цибулі порей складаються з невеликих гермафродитних квіток, які індивідуально стерильні. Їм потрібні комахи для запилення. Це означає, що цибуля порей алогамна. Існує ризик перехресного запилення комахами між різними різновидами цибулі порею і з деякими видами дикої цибулі порей. З іншого боку, цибуля порей не схрещується ні з цибулею, ні з шніц-цибулею, ні з цибулею-батоном. Щоб уникнути небажаного перехресного запилення, два види цибулі порею не варто саджати в межах 1 кілометра один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 400 метрів за наявності такого природнього бар'єру, як живопліт. Можна практикувати сортову ізоляцію за допомогою протимоскітних сіток. Також ви можете закрити один різновид за допомогою фіксованої москітної сітки з бджолиним вуликом всередині. Або можете закрити різними сітками, два різновиди. Відкривати одну в той час, коли друга закрита, одного дня і навпаки, наступного дня. До цієї техніки ми посилатимемося в блоці про механічну ізоляцію в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку цибулі порею. Вирощуйте цибулю, що передбачена для насіння в перший рік вегетації так само, як і цибулю для споживання в їжу. Рослини дадуть насіння на другий рік вирощування. Позбудьтеся тієї цибулі порей, яка зацвітає в перший рік вегетації. Рослини цибулі з такого насіння матимуть тенденцію рано квітнути надалі. Існують різні способи зберегти насінні рослини цибулі порею взимку. У регіонах з суворими зимами викопуйте їх до настання великих холодів.
Важливо вибирати насіннєві рослини відповідно до специфічних характеристик сорту. До них належить скоростиглість, розмір і товщина стебла, колір листя, стійкість до морозу і захворювань. Вибирайте 30 рослин, оскільки зимове зберігання часто приводить до втрат. Потім помістіть їх в контейнер з піском або ґрунтом в прохолодному, але захищеному від морозу місці. Вам потрібно 20 рослин для насіння, щоб гарантувати гарне генетичне різноманіття. Деякі так звані літні сорти легше перезимують, якщо ви це зробите. Очевидно, що найпростіше залишити її в ґрунті, якщо цьому дозволяє клімат. Навесні цибулю порей, що перезимувала в піску, знову висаджують. Зрізання листя допоможе забезпечити гарний розвиток рослин. Квітконосне стебло – стрілка – виросте до кінця весни на висоту 1.5 метри, якщо й не більше. Тому рослини повинні мати опору, щоб не перекинутися. Окремі квітки зонтичного суцвіття цибулі порею квітнуть протягом 4 тижнів. Загальна тривалість від цвітіння до дозрівання насіння дуже велика. Насіння дозріває, коли коробочки, що змінили квітки, висихають, розкриваючи насіння чорного кольору. Щоб зібрати насіння, відріжте парасольки з частиною стебла, покладіть їх в мішок з тканини і лишіть їх сохнути в теплому і провітрюваному місці. У холодних і вологих зонах, щоб запобігти падінню насіння на землю під впливом вітру або дощу, зберіть урожай до дозрівання і дайте йому дозріти в сухому місці. Видалення, сортування і зберігання насіння. Видалення, сортування і збереження насіння цибулі порею здійснюється практично так само, як і для цибулі. В першу чергу, розітріть квіткові суцвіття вручну, а потім роздавіть коробочки за допомогою качалки. Щоб вийняти насіння, яке застрягло, помістіть коробочки у морозильник на декілька годин.
Таким чином насіння видалятиметься легше. Для сортування використовуйте дрібне решето, яке утримує насіння і видалить пил. Завершіть продуванням насіння для усунення дрібних відходів. Для цього зсипайте їх додолу у вітряному місці. Дуйте на них перед собою або використовуйте невеликий вентилятор. Потім залийте насіння холодною водою і перемішайте. Ваше плодоносне насіння впаде на дно ємності. Порожнє, незапліднене насіння і відходи, що залишилися на поверхні, видаліть. Потім висушіть хороше насіння на тарілці. Після повного висихання вони сипатимуться, як пісок. Завжди кладіть в торбинку етикетку з назвою сорту, виду, року виробництва насіння, тому що інколи напис на торбинці може стертися. Лишіть насіння впродовж декількох днів в морозильній камері, що допоможе усунути личинки паразитів. Насіння цибулі порею має схожість 2 роки, але її можна продовжити до 6 років. Постійне зберігання в морозильній камері насіння, яке дуже швидко приходить не в придатність, продовжує схожість.